Небезпечний відпочинок. Цими вихідними прикарпатські надзвичайники врятували 15 людей на воді. 10 з них – діти. Це Бистриця Солотвинська. Також виїжджали для порятунку дорослих. Це і в Яремчі, на водоспад Пробій, в Делятині річка Прут, навіть в Івано-Франківську, в селі Черніїв, зокрема, рятували жінку, яка знаходилась посеред річки Бистриця Надвірнянська. А 10 липня ввечері у селі Пнів дістатись берега не могла група людей. Допомагали рятувальники. За допомогою спеціального обладнання врятували 7 людей, з них 6 діти. Так як зі слів очевидців стало зрозуміло, що дуже різко піднявся рівень води в річці, і діти самостійно не могли дістатися берега. Тоді рятувальники за допомогою плавзасобів, рятувальні круги, мотузки діставалися до цих діток і доправляли їх до берега. Всі вони знаходились у задовільному стані. Утім, без трагедії не обійшлось. 4 осіб минулого тижня загинули. У п'ятницю у річці Бистриця-Солотвинська потонув іноземець із Гани. Нині поліція з'ясовує обставини події. Ще одна трагедія трапилась у неділю ввечері. На річці у мікрорайоні Пасічна потонув 15-річний хлопець. Його намагались врятувати медики, утім не вдалося. Двоє хлопців сплавлялися вниз по течії, спливали і потерпіли, наш не міг добре плавати. І певно його віднесло на глибше місце, і він не зміг доплисти до берега. Водолази стверджують, у місці, де втопився юнак, дно чисте. Проте біля Пасічнянського моста є й небезпечні ділянки. Є глибокі ями в районі опор самого моста, десь метрів 2-3 від опор. У тому місці є багато різних повалених дерев, гілок, там дуже легко заплутатися. Що можна зачепити за щось, і тоді буде важко виплисти. Навіть у будні на березі Бистриці Солотвинської у мікрорайоні Пасічна десятки відпочивальників. Коли вже дно пройдешся, заміряєш, тоді вже йдеш спокійніше, а так не впевнений. Особливо, коли діти, дивишся, що там от скачуть, це жах. І глибока, і, звичайно, пару воронок є, але це не заважає нам купатись. Я дуже люблю воду. Сонце, і тому мені все підходить. Мені не брудна, тепла, отлично. Утім, як виявилось, у Івано-Франківську немає жодного офіційного пляжу для купання. Фахівці пояснюють, вода тут надто глибока та забруднена. Плавання тут загрожує не лише здоров'ю, а й життю людей. А тому бережіть себе. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».